Вітаю вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Наш контактний телефон 76-92-42. Приєднуйтесь до нас. Це програма «Це вас хвилює». А хвилюватись ми з вами будемо сьогодні про розвиток критичного мислення в старшому шкільному віці. В цьому нам допоможе практичний психолог лабораторії практичної психології, соціальної роботи та інклюзивного навчання Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Павло Єщенка. Павел Ігорович, доброго дня. Доброго дня. Рада вітати вас в нашій студії. І, будь ласка, я сказала нашим телеглядачам, що сьогодні ми хвилюємось про розвиток критичного мислення в старшому шкільному віці. Будь ласка, критичне мислення. А що, є якісь інші мислення? Чи критична, потім ще? Потім ще які є мислення? Все правильно ви думаєте. Є декілька різновидів мислення. Найбільшу увагу я сьогодні хотів би приділити критичному. Критичне мислення – це розумовий процес, який починається насправді з правильно поставленого питання. Він основується на оцінюванні, аналізу, синтезу інформації, і завдяки цим процесам може надати більш ефективні аргументовані висновки. Синоніми такого мислення – логічне мислення, оцінювальне мислення. А повністю протилежне йому – творче мислення. Це... А чому протилежне творче мислення? Тому що якщо критичне мислення можна назвати логічним, раціональним, то тоді творче воно буде більш ірраціональним. В нього немає конкретної мети, коли творець починає творити, він ще не знає точно, який в нього буде результат. В нього немає точних критеріїв оцінки, тому що витвір мистецтва комусь подобається, а комусь не подобається. І ще є деякі різновиди, наприклад, такі, що критичне мислення, воно усвідомлене людиною, людина розуміє, що вона думає. В той час, як творчий процес творчого мислення, він не усвідомлений. Людина не може точно зрозуміти, які процеси зараз в неї час йдуть в голові, коли вона творить. Дуже часто люди, коли чують слово «критичне мислення», трошки його плутають з іншими термінами. Частіше за все вони плутають його, наприклад, з критикою в чийсь адрес. Звичайно, якщо критичне мислення, то потрібна бути критика якась. Так, але більшість людей... Мені так правильно, здається. Правильно. Більшість людей думають, що якщо критика – це щось негативне і навіть не обов'язково аргументоване. Це не синоніми. Критичне мислення і критика – це не синоніми. Також це не різні речі зовсім. Зовсім. І також, наприклад, люди плутають з поняттям просто кризи, там, фінансової чи політичної, чи з кризовою ситуацією, там, ситуація як землетрус чи пожежа. Вони мають один корінь, але зовсім різні поняття. Взагалі, це критичне мислення з'явилося на тенетах освіти в Україні ще всередині 90-х років. Чому це зацікавило науковців? Тому що, якщо в людини дійсно розвинене критичне мислення, вона може бути ефективною в будь-якій сфері професії. Вона більш готова до прийняття правильних рішень, для того, щоб правильно оцінити ситуацію, вибрати всі варіанти, які важливі, і вибрати найкращі. Ось чому критичне мислення з'явилося в нашій країні і чому воно зараз активно розвивається. Павел Ігорович, будь ласка, ось, наприклад, як практичний психолог, ви коли бачите і спілкуєтесь з дітьми, ви відразу відрізняєте, що у цієї дитини критичне мислення, а у цієї, наприклад, творче мислення? Насправді так. Я не скажу, що люди повністю так роздріблені, що або критичне, або творче. Звичайно, в кожної людини трошки вона перемішана. І не буває такого, щоб людина повністю не була творча, або повністю не мала якихось критичних оцінок. Але якась з них, зазвичай, буває більша і більш розвинена. Якщо брати взагалі з питання дітей, то є різні варіанти розвитку, в залежності від віку. Наприклад, якщо ми беремо взагалі дітей, тобто дошкільний вік, то є таке поняття, як в вірші, може ви пам'ятаєте, вірш «Що таке хорошо, що таке плохо».
Цей вірш – це перший. Крошка син к отцу прийшов і спросила: кроха, що таке хорошо, а що таке плохо. Маяковський, якщо не ошибаюсь. В цьому вірші, казалось, показується те, що це вже в дитини, приблизно в 3-5 років, з'являється критичне мислення. А вона вже опланувала трошки мову, і в неї з'являється нестача інформації, яка вона хоче. Вона починає сипати запитаннями. Такий вік почемучки. В цьому віці сотні, тисячі питань в хвилину йдуть до батьків. І вже в цей час батьки можуть допустити певну помилку і пригнітити цей інтерес до критичного мислення. Коли вони кажуть, там, помовчи, іди пограйся, іди звідси, чи дають неправильні відповіді. Так, у жарт, всього лиш на всього жарт. А це вже йде у мінус розвитку дитини. Правильний підхід в такому віці – це коли дитина задає питання, перехопити ініціативу і почати задавати питання дитині. Наприклад, а як ти думаєш, хто з них вищий? А як ти думаєш, хто з них більший? Що ти думаєш? Чому ти так думаєш? Які в тебе думки? Якщо дитина сама знайде відповідь на своє питання, це буде для неї і більш корисніше, і цінніше. А вже якщо дитина не знайде відповіді, батьки завжди встигнуть підказати. Правильно? Тобто вступати з дитиною в діалог. Це обов'язково. На тому рівні, на кому вона може спілкуватися. Але діалог, а не просто видача якоїсь інформації чи навіть ігнорування. В шкільному віці, який вже йде з 6 років, більшість відповідальності на розвиток критичного мислення лягає на плечі вчителя. Вчитель і формує, і розвиває, і підтримує, і взагалі є, скажімо так, другими батьками для дитини. Є представники такі вчителів та викладачів, які застосовують ще застарілі, стародавні, скажімо так, методи навчання, наприклад, прочитай, запам'ятай, розкажи. Що тоді буває? Тоді буває так, що дитина, вона начебто якась папуга. Якщо їй сказати «кажи», вона каже начебто якісь правильні речі і все, що правильно треба сказати по підручнику. Ну, але я можу додати, що під час такого навчання відбувається тренування пам'яті. Пам'яті. Пам'яті, правильно, але не мислення. І якщо ми від теми трошки… Але пам'ять теж треба тренувати? Звичайно. Згодні? Згоден з тим, що пам'ять – це теж важливий процес, але зараз все йде на пам'ять та її відтворення. Тобто запам'ятали, в нужний момент сказали, що вас навчили, все, ви молодець. В той час, як критичне мислення каже про те, що потрібно в першу чергу думати. Дитина, якщо відхиляється від теми, вона не може точно сказати, що тепер робити, що від неї хочуть. Тому що її не навчили відхилятися від теми, її не навчили вирішувати несподівані проблеми. Її навчили виконувати проблеми і задачі за підручником. Є вже давно, вже багато років розроблені програми проблемного навчання авторства як Давидов, Ельконін, Замков, ще в Радянському Союзі вони розроблені. Яка ця система? Дитині дається загальна інформація, загальні закони дії. Їй дається якісь факти, якась інформація, але повністю не дається шлях до вирішення. І тому дитина має шлях до вирішення, сам путь вирішення та результати, завдання, зробити сама на основі своєго мислення. Тобто повністю процес пройти сама. Якщо ми беремо в прикладі фізики, дитині поясняється, що є, наприклад, швидкість, що є сила, що є протидія і тому іншими. На дитині не дається формула готова. Їй поясняється, що є, наприклад, якийсь об'єкт, який рухається і з ним щось стається. А дитина сама повинна зрозуміти, що якісь сили на неї впливають і сама винайти знову формулу. Тобто сама вивести формулу? Сама вивести формулу. Формулу фізики? Ну, так. Да. Ще раз, їй поясняються елементи, але їй не поясняється, як це зробити. Ну, звичайно, спочатку береться там 3 елементи, щось просте. Павел Ігоревич, я вам скажу відверто, що, наприклад, я навряд чи змогла б вивести фізичну формулу якусь. Я думаю, що ви себе недооцінюєте. Насправді, ви також змогли б з цим впоратись, але може трошки більше часу.
На жаль, в рамках сьогоднішньої системи освіти, хоч і ефективне проблемне навчання, на нього просто немає часу. Тримаючись затвердженої міністерством програми, іноді вчителів просто не вистачає часу на цей, хоч і ефективний метод навчання. Звичайно, шкільна програма дуже навантажена, звичайно, і не вистачає часу. Просто часу не вистачає. Якщо б трошки більше годин було на кожен предмет, я впевнений, що кожен з сучасних викладачів теж би застосовував цей предмет і часто застосовував. Коли ми переходимо вже до старшої школи, старшого шкільного віку, тобто підлітків, я вважаю, що це найголовніший момент, коли потрібно розвивати критичне мислення. Чому? Якщо, будь ласка, вибачте, а якщо у дитини, ось вона жила, а потім вона стала підлітком, і в неї ніяк не розвивалось критичне мислення, і ось вона підліток, а критичне мислення в неї не розвинуто зовсім? Ну, скажімо так, це трошки у мінус є йде, але при цьому так, як підлітки, вони дуже сензитивні, тобто чуттєві до будь-яких змін вік, це найважливіший момент, коли ще можна з легкістю його розвинути, без будь-яких, скажімо так, втрат. Взагалі підлітки, ну, скажімо, це ж важкий. Ну, підлітки – це вік. Який вік? 10, 12? 12-16. 12-16. Приблизно так. Ну, якісь вчені. Дуже складний вік. Він складний за багатьма критеріями. В усіх напрямках складний. І за навчанням, і за емоціями. Який же в нас підліток? Він і дратується, не зрозуміло з чого. В нього і дуже часто змінюється настрій. Добрий, поганий, сміємося, плачемо. Вони хоч і роблять вид, що вони вже дорослі, вони дуже чуттєві і потребують підтримки і захисту. А часто батьки кажуть, відійди, адже ти вже дорослий і в мене немає часу, щоб тебе там приголубити якось. Це помилка батьків? Це помилка і в тому разі, якщо батьки хочуть, щоб на свою старість також їм відповідали, тоді пускай так відповідає. Як ти, так і до тебе. Да, на жаль, воно повертається. Як це пам'ятаєте? На жаль, відносини в сім'ї, вони по колу. Як даєш, так тобі і повертається. Що ж відносно підлітків? Так як вони чутливі та сенситивні, їм потрібен додатковий захист і з точки зору критичного мислення. А додатковий захист від чого я маю на увазі? Від пропаганди всякої, від реклами, від жорстокості, яка йде з каналів інтернету, газет і навіть телебачення. Вони не, скажімо так, не так бачать світ і не так його розуміють, як ми з вами. Підліток, якщо в нього не розвинене критичне мислення, не може задати питання сам собі, а навіщо мені це показує? І він все сприймає, що це... За правду сприймає, так. Да. Угу. Начебто він вже і високий, і великий, але він сприймає за правду все, що показується. Він не може спитати, чому так. Він не може спитати, що це було, може, якась гра акторська, чи це була насправді. Чи насилля, яке показувалося в якомусь голівудському фільмі, це весело, чи це погано. Дитина все сприймає так, як їй подається. Якщо це подається в білому кольорі, то це в білому і в доброму. Якщо в чорному, він також буде зрозуміти. І в цьому віці дитина не спроможна зробити якийсь спосіб, щоб дійсно оце правда, а це брехня. Ну, не будемо казати про всіх, деякі дійсно спроможні, які більш розвинені. Але зазвичай так. Ну, зазвичай. Зазвичай так. Тому щоб якраз таки... зробити правильний висновок. Правильний висновок, дійсно. Тут і доросла людина скільки не нас, завжди може зробити скільки в нас історії, пам'ятаєте, може, про те, як легко підлітка втягнути до кримінальних дуже яких. Легко, як легко вони піддаються під якісь релігійні, я маю на увазі неправильні релігійні віяння, секти. Різноманітні секти.
Скільки було ситуацій, як шахраї казали щось, наприклад, там, що якщо ти так не зробиш, якщо не віддаси гроші в їх батьків, стане все погано і так далі. Вони вірять, тому що не можуть по-інакшому. А критичне мислення, воно допомагає, воно є першою зброєю проти пропаганди, реклами і шахрайства. Людина, в якої дійсно розвине критичне мислення, її важко нею маніпулювати. І майже неможливо ввести в транс або загіпнотизувати. Навіть так? Навіть так. І ще один плюс критичного мислення, воно оказує певну протидію проти інтернет та комп'ютерної залежності. Дитина, в якої досить розвинено це мислення, сама розуміє, що вона надто багато часу сидить за комп'ютером і себе може в цьому трошки обмежити. Павел Ігорович, будь ласка, як розвивати критичне мислення? Адже це дуже-дуже корисно для наших дітей і для батьків теж. Як розвивати? Якщо ми беремо, знову ж таки, чутливі... Якісь практичні поради ви можете надати? Є, є. Поради, дивіться, в кожному навчальному закладі вже 6 років, як впроваджується в Україні, такий позакласний курс за вибором, який називається «Основи критичного мислення». Він розроблений для учнів старшої школи, приблизно 10-11 клас. Я його особисто викладав. І за результатами мого викладацького досвіду я хочу сказати, що це дійсно корисний і ефективний курс. Учні, які проходили навчання в мене за рік, ну, зазвичай за рік проходиться, вони стали більш кмітливішими, в них з'явився інтерес до навчання, до інформації. Вони частіше почали ходити в бібліотеки, шукати якусь інформацію, яка цікава для них вже в рівні професійному, і самостійно її навчатися. Також ми розглядали з ними і всякі рекламні, політичні блоги. Вони зрозуміли, як працює реклама, на які речі психіки людини вони сприяють. Я вважаю, що за можливістю в кожному навчальному закладі цей курс має викладатися. А він викладається не в кожному навчальному закладі, тобто не в кожній школі? Він не є обов'язковим, тобто за бажанням. Його насправді можуть викладати будь-які педагоги, не тільки психологи, а будь-який педагог, який має час позакласний, він може взяти себе курс за вибором, взяти собі групку дітей та працювати після уроків з ними за цією тематикою. І, звичайно, розроблені і підручники для викладачів, і для учнів є, все є, тільки бери і працюй. Але викладачі повинні тоді бути і психологами теж? Вони повинні бути, в першу чергу, досвідченими педагогами, скажімо так. Вони повинні самі мати хоча б якийсь рівень критичного мислення розвити, ну, розвиток критичного мислення. Хоча я вважаю, що якраз таки досвід та особливості роботи вчителя, вони також сприяють розвитку критичного мислення в людини. То я за вчителів я спокійний, що в них розвинено, і вони можуть викладати. І вчителі історії, і вчителі інші, які мають вільний час, можуть викладати цей курс. Так, наші вчителі дуже розвинуті і досвідчені люди, і їм можна довірити. Павел Ігорович, будь ласка, наприклад, в школі немає такого курсу, а батьки дуже бажають, щоб їх дитина мала і розвивати критичне мислення. З чого треба починати? Ось, наприклад, перші кроки розвитку критичного мислення. Дитині 13-14 років. І батьки бачать, що щось таке, ну, щось відбувається. Вчора ще був такий добрий хлопчик або дівчинка, а сьогодні зовсім інша людина. Що їм робити? Як розвивати критичне мислення? Як розвивати? Якщо немає такого курсу і немає можливості до цієї групи записатися, можна почати взагалі займатися і особисто з дитиною, якщо в неї є інтерес. Насправді в інтернеті дуже багато вже розроблених програм, вправ,
які, ну, за певною коректорською роботою можна робити і вдома. Ну, інтернету не завжди можна довіряти. Краще довіряти нашим спеціалістам, які у нас сьогодні в студії працюють. Друзі, вони не помиляються і вони чесні і відверті люди. Усім можна довіряти. Є один маленький приклад. Наприклад, що можна зробити з дитиною? Можна взяти будь-яку статтю в будь-якій газеті або в журналі і провести правильний критичний аналіз цієї статті з дитиною. Наприклад, що потрібно зробити? Як поняти, як зрозуміти, що ця стаття достовірна, що в неї є таке поняття, як істина? Тобто читаємо спочатку разом статтю. Спочатку разом читаємо. Потім ми з дитиною починаємо задавати їй питання. Як ти вважаєш, хто написав цю статтю? В правильній статті внизу або зверху має бути написано, що її автор, прізвище та ім'я, що він, наприклад, доктор наук, такий-то, такий-то. Ми перевіряємо, чи його посада і його теперішнє звання співпадає з темою статті. Тому що стаття може бути про біологію, а він взагалі фізик. А він спортсмен. Наприклад. А він спортсмен. Фізик. Так? А він може і якийсь викладач іноземної мови. Тобто його кваліфікація не співпадає з назвою статті. Далі ми дивимось, на основі чого, задаємо питання дитині, на основі чого він це писав. Чи посилався він на якусь літературу, на якісь дослідження? І якщо посилався, чи правильно він посилався? Чи є зноска, де кажеться, що це було слово взято з такої-то книги, яка в такому-то році видана? Якщо немає, то це може бути вже не факт, а думка. А думки треба перевіряти. Також, якщо ми вже беремо конкретний аналіз статті, для того, щоб її назвати достовірною та істинною, в неї має бути три освітлених точки зору. І вона зазвичай має бути і позитивна, і негативна. Якщо ми робимо раціональний, критичний, суб'єктивний аналіз будь-якого предмету, ми кажемо і про хороші його сторони, і про плохі, погані. Якщо щось іде чисто негативне, можна на 90% бути впевненим, що ця стаття, скоріше за все, заказна. Тобто, хтось з якоюсь метою її написав. З метою викликати емоції, з метою когось обурити, з метою заробити гроші, чи ще з якоюсь метою. Задавати питання, хто це робить і навіщо, взагалі важливо. І судячи з всього, перш ніж почати розвивати критичне мислення у дитини, треба його розвивати і в себе. Звичайно. Але якщо ти вже доросла людина, а в тебе немає критичного мислення, або такого не буває. Кожна доросла людина має критичне. Я дам маленьке. Хоч маленьке критичне якесь мислення. Маленьке, звичайно, є. Ну, я не буду казати за всіх людей, за минулий час, який був. Але ось сьогодні, наприклад. Ось сьогодні з'являється пласт дорослих, яких вже розвинене критичне мислення. Проте, звичайно, воно є не у всіх. Або не в правильному рівні, тобто ще на низькому рівні. Якщо ви батьки, ви хочете розвити в собі критичне мислення. А як впізнати, чи є в тебе критичне мислення, або його немає? Найпростіше це згадати, як часто ви задаєте самі собі питання, або питання навколишнім людям. Питання – це перша ступінь – це основа критичного мислення. Хто не питає, тому байдуже. Хто не питає, то і не думає. А байдужі люди не мають критичного мислення? Скоріше за все, не мають. Або воно на низькому рівні. Людина, яка не питає, чому так, вона і не задумується. В батьків є теж можливість, як за допомогою не дуже важких вправ, самостійно в домашніх умовах підвищити свій рівень критичного мислення. Є такі вправи. По-перше, в кожної людини є зазвичай якийсь вільний час,
1-2 годинки в день, які вона насправді нічого не робить. Там, або в інтернеті щось дивиться, або телебачення дивиться, або навіть вікно дивиться. Нічого не робить і нічого не думає. Цей час вже можна використовувати для простого аналізу того, що ви за день зробили, що було доброго, що було корисного, а де час був витрачений марно і результатів ніякого не дав. Аналіз ситуації, аналіз фактів і вже йде розвиток мислення. За можливістю ведіть щоденник. Коли ми не тільки фокусуємо свою думку, а ще її записуємо, це знову ж таки розвиває мисленнєві процеси. Можна в цьому щоденнику писати, і що з вами сталося, і чому ви вважаєте, що це з вами сталося, і як цю ситуацію можна виправити у майбутньому. Якщо ми беремо критичне мислення, дуже важливо також оцінювати, які у вас відносини з колективом. Так стається, що людина, як соціальна істота, вона дуже потребує, щоб хтось був рядом. І щоб цей хтось якось оцінював вас, там, добре чи погано. Так стається, що людина не завжди усвідомлює, як на неї впливає колектив та люди навколо. Людина, яка не була спроможна на погані вчинки, в поганій компанії може це зробити. І навпаки, людина, яка не мала якогось інтересу до життя, чи нічим не займалася, в гарній компанії може почати працювати над собою, як фізично, так і розумово, розвиватися. Тобто треба працювати, Павел Ігоріч, будь ласка, вибачте, але час нашого ефіру вже вичерпано, і тому я вам дуже вдячна за таку цікаву бесіду. І я сподіваюся, глядачі, що ви теж з цікавленням слухали нас, і головне, розвивайте своє критичне мислення, воно вас не подведе. Так вважає наш сьогоднішній гість, практичний психолог лабораторії практичної психології, соціальної роботи та інклюзивного навчання Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Павло Єшенко. Я дякую вам за увагу і не хвилюйтесь, все буде добре. На все добре.